Доброго дня, шановні миколаївці! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вені Голубова, і ми починаємо наш випуск новин. У Миколаєві правоохоронці викрили реабілітаційний центр, де незаконно утримували алко- і наркозалежних осіб. Наразі поліцейські з'ясовують обставини, за яких люди потрапили до центру. До заводського відділу поліції звернулася місцева жителька, повідомивши, що її намагалися помістити в один з реабілітаційних центрів Миколаєва проти її волі. Отримавши дозвіл суду, співробітники відділу по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, організували обшук у зазначеному центрі, який функціонував в приватному будинку Корабельного району. Ви по своїй волі, чи вас принудительно тут держать? Если вы нам реально поможете, то мы будем общаться наедине и скажем это. Потому что вы можете просто приехать и уехать, а у нас потом будут неприятности. За словами потерпілих, їм забороняли виходити на свіже повітря без нагляду, користуватися засобами зв'язку, змушували читати релігійну літературу та безкоштовно працювати на підприємстві вантажниками, куди їх доставляли щодня. Було встановлено двох громадян чоловічої статі, які вказали, що знаходяться в вказаному домовладінні без їхньої волі, проти їхньої волі, так сказати, і вчиняють різного роду роботи без їхнього дозволу. Правоохоронці виявили та вилучили у зловмисників паспорти осіб, які перебувають на, так би мовити, лікуванні. Проте ніяких документів, які підтверджують законність діяльності установи, не знайшли. Крім того, встановлено список осіб, які організували вказаний реабілітаційний центр та діяльність його. Досудовим розслідуванням буде надано належну юридичну оцінку діям вищевказаних осіб, про що буде повідомлено додатково. У разі доведення провини санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той же термін. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській міській раді відбулось засідання виконавчого комітету. На порядку денному 19 питань. Що обговорювали та які рішення ухвалили – далі у сюжеті Світлани Кльосової. Засідання розпочали з обговорення надання адресної допомоги учасникам бойових дій в Афганістані, які стали інвалідами загального захворювання. Директор Департаменту праці та соціального захисту населення Сергій Бондаренко запропонував встановити 100% знижку оплати за користування у четвертому кварталі 2017 року житлом та комунальними послугами. Пропонується надати адресну грошову допомогу, яку була розглянута на міської комісії, 256 громадян звернулося, на комісії в районах 67 чоловік, також надати адресну допомогу 6 нашим столітнім громадянам. Члени виконкому це питання підтримали одноголосно. Крім цього, Сергій Бондаренко запропонував поновити адресну стипендію міської ради доньці Героя Радянського Союзу Галині Медведєвій. Розмір – 1312 гривень. Проте заступник міського голови Євген Шевченко виступив проти. Я вважаю, що це ворог держави, незважаючи на те, що ця людина є дочкою великого альшанця, який захищав наше місто. Це моя особиста позиція. Після тривалого обговорення чиновники винесли питання на голосування. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення не прийнято. Розглянули і питання культурної спадщини Миколаєва. Ірина Бондаренко доповіла, що наразі у місті встановлено 17 меморіальних дошок військовослужбовцям, які загинули в АТО. Начальник відділу охорони культурної спадщини запропонував не зупинятися на досягнутому. Цим рішенням пропонується встановити ще 14 меморіальних дошок за рахунок коштів міського бюджету. Всі ці люди з родичами узгоджено, з навчальними закладами, де вони навчались, також узгоджено. Члени Миколаївського виконавчого комітету одностайно проголосували за це питання. Меморіальні дошки планують встановити у місті вже наступного року. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. А в зоні проведення антитерористичної ситуації залишається напруженою. Бойовики не дотримуються мирних домовленостей та провокують українських військовослужбовців. За минулу добу зафіксовано 35 обстрілів з боку окупантів. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку ворог активізувався із настанням сутінок.
З мінометів різних типів противник неодноразово ввів вогонь по наших оборонних укріпленнях у районі Трохізбинки, Кримського, Новотошківського, Травневого і Зайцевого. На Донецькому напрямку епіцентром протистояння залишаються околиці Авдіївки. Зокрема, понад три десятки мін 82-го калібру у вечірній час загарбники випустили по наших позиціях поблизу шахти Бутівка. Внаслідок ворожих обстрілів четверо українських захисників зазнали поранень, один отримав бойову травму. Після надання домедичної допомоги бійців евакуювали до госпіталю. Евакуація відбулася до ВМКЦ Північного регіону, місто Харків, усіх військовослужбовців. Немає такої практики, щоб одразу з поля бою боєць відправлявся в шпиталь. Спочатку потрібно його стан здоров'я, якщо це дозволяє, стабілізувати, а потім вже відправляти до лікувального закладу вищого рівня. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших подій. Вистава «Кіт у чоботях» рідною мовою. Так у Миколаєві польська спільнота відзначила День Святого Миколая. На заході побувала і Наталя Забазнова. Польська спільнота у Миколаєві існує вже 20 років. Стільки ж відзначають свято Святого Миколая за католицькими канонами. Окрім подарунків, цього разу дітлахам підготували казкову музичну виставу. К нам приехали гости из Одесского общества поляков имени Адама Мицкевича со спектаклем «Фредри» на польском языке «Кот в сапогах». Станом на 2001 рік у Миколаєві налічувалося близько 1500 жителів з польським корінням. Серед них – родина Смирнових. Тож сьогодні Олександр разом з донькою Любою відвідали виставу. Свято Святого Миколаю, мені це воно дуже подобається. Святий Миколай приносить всім подарунки. Мені дуже подобається вистава, вона дуже цікава. Моя мати, вона з Миколаєва, батько з Санкт-Петербургу. І коріння польське є як по батьківському, по батькові, да, з Санкт-Петербургу, з тих поляків, які були з Прусії. І також є по лінії матері. Я частково є поляком, і дуже добре те, що ці традиції, вони є. І вони є, в першу чергу, не для мене, а для моїх дітей. Наразі спільнота готується до Різдва та вивчають колядки польською. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На майстер-клас розпису їстівної новорічної прикраси імбирного пряника запросили миколаївських дітлахів. Чому навчились та що чекають від новорічних свят юні кондитери, дивіться у сюжеті Олени Міщенко. Імбирний пряник, як смаколик та новорічний подарунок, прийшов до нас з Німеччини. Готується за традиційним рецептом. До тіста додається мед, кориця та власний імбир. Коли вже вивчали і історію цього пряника, і взагалі можливості представлення пряника в виді подарунку, ми дуже для себе багато цікавого відкрили. Пряники ці можна дарити близьким. По любому поводу. Вот сегодня пришли детки, которые смогут научиться делать пряники и смогут то есть уже сделать подарки своим близким. Після того, як пряник спекли, його потрібно прикрасити. Роблять це глазурю, або як її правильно називають кондитери, айсингом. Білу глазур змішують з барвниками, кладуть у спеціальні мішечки і можна розписувати. Кожен учасник майстер-класу отримав деко з пряниками. Але спочатку дітям запропонували потренуватись на папері. Навчившись правильно тримати кондитерський мішечок, діти обирають для розпису свій перший пряник. Снеговичка. Снеговичка? Чому? Тому що я люблю, коли сніг, люблю ліпити снеговичка. Я хочу стати кондитером. Я люблю ёлки, і на Новий год вони такі красиві, в снігу всі. Діти розписували пряники у формі ялинки, рукавички або кульки. Самі обирають кольори та візерунки. Смаколики покладуть під святкове дерево, а от вітання вже готові. Щоб ніхто на Новий год не болів, і вони всі весело все відпразнували. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Відбувся Кубок Миколаївської області з пауерліфтингу. Спортсмени змагались у триборстві, зібрались учасники з кількох регіонів України. Вікторії 19 років. Пауерліфтингом займається 1,5 роки. В цій невеличкій на зріст дівчинці і не вгадаєш чемпіонку України 2017 року серед юніорів. Наверное, це дано природа. Я не знаю, як це сказати, тому що
Вполне кожен може таких результатів добитися, головне – желання. З цим видом спорту планує пов'язати своє життя і Айдин. Зараз хлопцю 17 років. Проте він вже титулований спортсмен, бронзовий призер чемпіонату України. Тут виступаю в 93-й категорії, самою младшою категорією, виходить. Ну, буду боротися за якісь місця. Здаватися не збираюсь. Тільки повод, навіть якщо програю, то буде стимул якийсь. Таких шанувальників важкої атлетики на ці змагання з'їхалось 140 осіб. Більшість – з Миколаївщини. Я бажаю спортсменам показати все, на що вони здатні, і, мабуть, навіть, оскільки це змагання, показати більше, ніж те, на що вони здатні. І хай отримують задоволення, хто від результату, а хто від того досвіду, який дозволить їм отримувати результати в майбутньому. Буде хороший результат, тому що більшість спортсменів наших. Ми також приїхали з областей, і Одеса, і Херсон. Тому я сподіваюся, що наші хлопці сьогодні добре виступлять, і у нас буде хороша збірна на чемпіонаті України. Спортсмени повинні були виконати три вправи – присісти зі штангою, жим лежачи та станову тягу. Судді відзначають запекле суперництво і високу якість підготовки учасників. Уровень спортсменів росте від кожних соревновань вище і вище. І люди, спортсмени дуже стараються, це видно. І по результатам встановлюють вже рекорди області. І багато отримують... Виконують нормативи, перші розряди кандидатів мастера спорту і отримують допуск на чемпіонат України. Логічний прогрес збільшується, популярність пауерліфтингу збільшується, кількість медалей, які наші спортсмени привозять. Тільки з чемпіонату останнього України около десятка наших ребят зайняли призові місця. Були четверті місця, які не привезли нам бронзу. Ну, вже в наступному році ребята наберуться сил і спробують взяти п'єдестал. Як розповіли організатори, наступний чемпіонат України може відбутись на Миколаївщині. Зараз тривають переговори. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщина. І поки що це все. Повна картина дня вже о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.